З неприємної новини розпочався ранок для власників машин на євро-номерах. Попри численні акції протесту по всій Україні, інтереси мітингарів врахували частково. Президент так і не наклав вето на закони 8487 та 8488, а навпаки, погодив їх своїм підписом. Тож тепер з'явилася можливість легалізувати машини, які ввезли з порушенням митного та податкового законодавства. Але тарифи не надто влаштовують власників так званих євроблях. Страйкували марно. Попри масові акції по містам країни не змогли домогтися пільг для себе. Президент України Петро Порошенко підписав закони про розмитнення автомобілів, проти якого протестували власники євроблях. Нагадаємо, вони вимагали від влади скасувати коефіцієнт віку автомобіля при розрахунку акцизу для розмитнення авто. Також, як і усі, не згоден з цією ціною акцизу загальною. Тобто, ну, якщо прибрати з формули вік автомобіля, то ціна зовсім кардинально змінюється. І я вважаю, що відсотків так 90 зможе собі дозволити розмитнити автомобіль. Напередодні євробляхери не отримали підтримку і від народних депутатів. У Верховній Раді відмовилися приймати у другому читанні зміни до митного закону. «39 за, постанова відхилена». Петро Порошенко заявив, гроші від податків з автомобілів на європейських номерах підуть до пенсійного фонду. А власників євроблях закликав не протестувати більше, адже рішення остаточне. Власників закликаю у передбачений законом термін скористатися пільговим порядком розмитнення і утриматися від акцій протесту. В свою чергу керівник громадської організації «Всеукраїнська організація «Автоєвросила» Олег Ярошевич записав відеозвернення. Неначе у відповідь на прохання президента. Він заявив, протестів у найближчий час справді не планують. Будуть чекати нової влади після виборів. Всього нам дали законом 8487 180 днів для розмитнення. Але до виборів президента осталося 130 днів. От ви маєте теж розуміти, що все може змінитися в цій країні. Ми будемо зараз готувати терміново плани по подальшій боротьбі. Нагадаємо, протести власників так званих євроблях відбулись у 10 областях України. Перекривали дороги, відбувалися сутички.